коли я поступав у медичний університет, я хотів бути лікарем. Звичайно, я собі мріяв, там, що я буду хірургом, травматологом, або, ну, це все мрії такі, розумієте, вони дещо, мабуть, характеризують якісь, може, незрілість таку. Та й ми всі, як ми малі, то ми думаємо, що ми будемо космонавтами або пілотами літаків та інше. Тому ким я хотів бути на першому курсі, ну, це таке. Десь моя точка така зору і бажання стати хірургом, вона десь дозріла на 5-6 курсі, коли ми вже познайомилися з роботою клінік, кафедри хірургії, зокрема. І, звісно, що мене привлікає у цій спеціальності, це, ну, можливість такого, з одного боку, дуже творчого підходу до своєї роботи, а з іншого, ну, така регламентація твоєї роботи пов'язана з тим, що, ну, з великою відповідальністю, тому що, що б ти не хотів і не міг зробити, але перед тобою живий пацієнт, і ти мусиш вибрати такий досить гнучкий шлях, да, до вирішення проблем. Тим більше, що ми дійсно у клініці займаємося наданням допомоги, мабуть, дуже складним категоріям пацієнтів. І саме це привлікає мене до роботи і в університетській клініці. То вона дуже нестандартна, вона дуже складна робота. Розумієте, з одного боку, ну, здорово, що у нас тут є і судинні хірурги, і нейрохірурги, і досить багато спеціальностей. У нас так 5-6 або навіть і більше спеціальностей. Це якщо ми не говоримо, то ту ж урологію можна розбити на андрологію, онкоурологію, традиційну, якусь ендоскопічну, як і гінекологію. Так? Хтось займається шийкою матки, хтось репродукцією, хтось та інше. І у нас і десь це в нас стільки спеціальностей, десь більше 20 лікарів у нас працюють. І всі вони мають великий досвід, багато знань, і вони користуються авторитетом у своїй спеціальності. І вони всі ведуть за собою такі ж складні категорії пацієнтів. І все це можна побачити на своїм оком і побачити і успіхи цих лікарів, і їх якісь поразки, і пацієнтів, які виліковуються, яким ми, на жаль, не завжди можемо надати допомогу. Ну, не можемо просто. Це, ну, вище наших можливостей. Навіть маючи обладнання, маючи якусь мотивацію, не завжди це виходить зробити. Да. І саме це, от і праця у цьому, вона дуже відповідальна, але вона дуже цікава робота тут у відділенні. І я розумію, наприклад, наших студентів, інтернів, які приходять сюди, їм також вони, мені дуже це гріє душу, що я бачу, як в них горять очі. Насправді, так. І це також той момент, який досить є цікавим у роботі у цій клініці. Що я кажу зазвичай тим молодим лікарям або от інтернам, які приходять на клініку, що насамперед на сьогодні, мабуть, найважливішою у наших, серед наших такої, це є безпека пацієнта, тому що у нас зараз дуже багато можливостей. У нас енергії, ультразвукова, електро, волнова, і що ви хочете, є рентген. І при тому всьому, що це все такі технології, вони направлені на покращення надання, вони дуже небезпечні, тому що у кожної процедури є якісь ускладнення. І
І тому ну, я вважаю, що найбільш є небезпека, безпека пацієнта, щоб він прийшов, йому було надано допомогу, він вийшов задоволений з покращенням. І саме від лікаря залежить те, який метод лікування він вибере і який більш підходить для пацієнта. І саме це питання є ну, для мене найважливішим. І тому я вважаю, що крім того, що лікар має бути мотивований, він має мати знання, досвід, він має бути відповідальним. Це насамперед, це, мабуть, найважливіше.